Вечір добрий усім глядачам. День добігає кінця. Підводимо риску під його подіями. Міністерство контролює Вінницький батальйон. Молодіжні кредити на паузі. Журналістика без обмежень. Перевірити готовність батальйону Вінниця до відправки на схід. Сьогодні приїхали заступник міністра внутрішніх справ України Микола Величкович та начальник новоствореного при міністерстві департаменту Віктор Чалаван. Він буде опікуватись існуванням спецбатальйонів міліції по всій Україні. Побували столичні інспектори і на зброярському заводі «Форт». Сьогодні він працює виключно на потреби вітчизняного війська. Ірина Дідух чула і бачила все. Юрій Панченко в правоохоронних органах прослужив більше 4 років. Коли почув, що набирають добровольців в батальйон Вінниця, одразу ж записався. Зізнається, захищати державу потрібно діями, а не говорити про патріотизм. Рідні підтримують, і вони вже привикли. Ну, як раніше я працював в міліції, вони вже навчилися ждати і переживати. Батальйон Вінниця сьогодні налічує більше 150 бійців. Всі вони пройшли експрес-підготовку та відповідно екіпіровані. Перед відправкою в зону АТО їхню бойову готовність приїхали перевіряти міністерські чини. Усі працівники міністерства, які направляються в зону антитерористичної операції, повинні бути екіпіровані відповідним захистом і бронежилетами, і шоломами. Більше того, заборонено відсилати без цього захисту. Тому є захист, тоді працівники Міністерства внутрішніх справ скеровуються в зону. Якщо немає такого обладнання, вони чекають. Сьогодні в Україні створили 30 спецбатальйонів. Всі вони підпорядковані Міністерству внутрішніх справ. Там координуванням їхніх дій віднедавна займається спеціально створений департамент. Війна – це вовк, і одного дня він може прийти до вашого дому. Якщо навіть немає армії, але є чоловіки, то чоловіки збираються, навчаються тому, що потрібно, і захищають свою родину, домівку, населений пункт, країну. Все те відбувається зараз і в Україні. Зброю та засоби захисту для українських вояків сьогодні виготовляє Вінницький «Форт». Підприємство відмовилось постачати гвинтівки та пістолети до Росії, а це втрата десятків мільйонів гривень. Тож тепер сподіваються на державне замовлення. Налагоджують також зв'язки зі спеціалістами НАТО. Близько мільйона доларів в місяці ми могли зарплату, налоги платити тільки за один російський ринок. Зараз ми терміново, конструктора всі трудилися, і ми розробили для ринка Америки, бо є замовлення звідти. Дуже хочемо, щоб він нам замінив втрати, які ми... Це калібр 5,7 на 28. Але якщо МВД поможе теж у закупівлях... Спеціалісти заводу вже частково модернізували автомат Калашникова. Обладнали його системами, що забезпечують високу швидкість прицілювання. Невдовзі бійці спецбатальйону Вінниця вирушать з цією зброєю до зони АТО. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Чиновникам зачистка, тим, хто залишиться, вища зарплата. Кабмін хоче провести кардинальну реформу держслужби. Впродовж липня будуть готувати відповідний проект змін законодавства. Пакет розробляють спільно з експертами Європейської комісії Міжнародної організації ГРЕКО. На початку серпня планують подати його до Верховної Ради. Це передбачено одним із 10 першочергових кроків урядової боротьби з корупцією в Україні на найближчі півроку. В минуле має піти і практика мотивування і надбавок. Це коли фактична надбавка до зарплати службовця залежить не від його фахового рівня, а від лояльності керівництва. Також до Ради подадуть великий пакет законів, що до запобігання конфлікту інтересів і можливості контролю за представниками публічної служби з боку громадськості. А от колишні чиновники залишаться без пільг. Так вирішив уряд. Позиція така. Громадяни України не повинні утримувати колишніх, нинішніх і навіть майбутніх управлінців. Йдеться про їхнє медичне, санаторно-курортне лікування, а також членів їхніх сімей, проживання в об'єктах державного управління справами, транспортне забезпечення та грошове утримання. Лікарі міста на захисті здоров'я дітей. З 8 ранку і до 8 вечора хірурги, ендокринологи, неврологи, окулісти і оторингологи готові обстежувати малюків та підлітків. Годину прийому батьки можуть визначати самі. Для цього потрібно лише направлення дільничного педіатра. Попередній запис пришвидшує процес профогляду. Медики закликають не зволікати з обстеженнями. Чому, знає Ростислава Зарубінська. Прийшли к вам по передньому запису.
На прийом до хірурга центру матері і дитини 4-річну Катрусю Салигу привела бабуся. Направлення до спеціаліста дав сімейний лікар, адже у дівчинки невеличка деформація грудини. Що треба робити? Треба гарно стояти, плечки розправляти і держати рівненьку головку, щоб правильно розвивалася грудна клітина. Грижки в неї немає. За словами дитячого хірурга, до 90% патологій виявляються саме під час профоглядів. Тож вчасна діагностика є запорукою ефективного подолання дефекту або ж недуги. Ходимо профогляди дітей, які оформляються в дитячі садочки, оформляються в школу. І також проводимо профогляди дітей, які поступають в технікуми, в інститути. На профілактичний огляд Катрусю Салигу рідні приводять раз на 3 місяці. Кажуть, процес консультації у вузьких спеціалістів пришвидшився. Дівчатки на ресепшені ще й пропонують, якщо тобі треба нескільким спеціалістам, ти можеш записатися також в таке ж час, яке устраює тебе. Во-первых, ти можеш за каких-то несколько часов пройти 3-5 спеціалістів, які треба. Записатися на прийом до потрібного лікаря можна і по телефону. До всіх лікарів попередній запис. Нам дзвонять, ми записуємо, і вони говорять, нам потрібен, наприклад, невролог. Ми кажемо, коли приймає лікар, їм часи прийому і якого дня. Ми записуємо, на який день, на котру годину. Обстеження дитини, наголошують фахівці, має відбуватися в присутності батьків. Робити це слід щонайменше раз на рік. Батьки мають чути від лікаря, чим дитина хворіє, наскільки вона здорова, що вона потребує, якого лікування, реабілітації дитина, коли оглядатись вона повинна повторно. Наразі профогляди пройшли 75% школярів. Решта мають встигнути до 1 вересня. Тож лікарі закликають не зволікати з обстеженням, аби уникнути черг. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Видачу молодіжних кредитів на житло призупинили. Державний фонд сприяння молодіжному будівництву поки що не укладає нових договорів. Таке рішення пов'язане із зменшенням фінансування програми держбюджетом. Але фонд не припиняє співпрацю із тими, хто вже взяв такий кредит. Зокрема, робота ведеться за програмою пільгового 3% кредитування, програмою державної підтримки 30/70, коли держава компенсує 30% вартості житла, а також програмою зменшення вартості іпотечного кредитування, за якою держава компенсує частину позики. На сьогодні недофінансування за цими програмами становить 65 мільйонів гривень. Але за рахунок перерозподілу коштів вдалося виділити майже 26 мільйонів на погашення заборгованості за програмою пільгового кредитування і 10,5 мільйони гривень на програму 30/70. На сьогодні житло на пільгових умовах придбали 20 тисяч громадян України. У черзі до 15 тисяч. У Вінниці звели 3 таких висотки, в яких можна було придбати квартири на умовах молодіжного кредитування. Останній будинок в експлуатацію здали в травні цього року. Полку журналістів Вінниччини прибуде. Шукати майбутніх акул пера будуть серед людей з обмеженими фізичними можливостями. Навчатимуть їх столичні медіатренери в рамках проєкту «Рівні можливості. Журналістика для всіх». Впродовж 3 місяців вінничани з особливими потребами опановуватимуть основи кореспондентської діяльності. Найактивніших працевлаштують. Загалом відбудеться 6 семінарів. Після кожного з них учасники тренінгу будуть писати статті, які будуть розміщуватись у місцевих ресурсах. Наразі триває прийом заявок. Ті, хто хоче осягти ази журналістики, мають заповнити онлайн-анкету до 21 липня. Відберуть 20 слухачів. Проект для участі абсолютно безкоштовний. Здійснюється за підтримки посольства США в Україні. Людину з інвалідністю вже відходимо ми від тих стереотипів, що це тільки споживач соціальних послуг, а людина з інвалідністю у нас стає повноправним учасником економічно-соціального процесу розвитку міста та області. Тому цей проєкт є дуже сучасним, дуже хорошим і дуже продуктивним. Ми обов'язково розробимо методичний посібник для людей з інвалідністю по основам журналістики, для того, щоб був ефект мультиплікації і ми могли в подальшому залучати і навчати людей з інвалідністю журналістської діяльності. Ну, а ми продовжуємо наш випуск. Залишайтеся із нами. Далі говоримо. Ні газу, так електриці. Кавуни та дині – коли їсти? А на нашому Майдані – караоке.
повідомити показники квартирних лічильників та оплатити їх за лічені хвилини, не виходячи із дому. Сьогодні таку можливість розрахунків з надавачами комунальних послуг отримали вінничани. У мерії розробили сайт з єдиною базою даних підприємств міста, які постачають в оселі городян воду, газ і тепло. Нова система платіжних можливостей через інтернет дозволяє швидко і точно провести нарахування і оплату послуг. Вносити показники лічильників треба впродовж 3 останніх днів місяця. Подана інформація перевіряється та аналізується. Ця інформація вноситься в єдину базу даних і вона буде використана при нарахуваннях чи підприємством «Вінниця водоканал», чи підприємством «Теплокомуненерго», чи підприємством «Вінниця газ». Тобто ось це все буде враховуватися в єдиній базі. Ось якраз це ось новизна. Якщо, скажімо так, подані показники лічильників відрізняються дуже суттєво на там сотні кубометрів води, газу або там сотні кіловат електроенергії, то це відфільтровується як можливо помилкові. Тобто ми це враховуємо при передачі даних. Так само постачальники, що виконують нарахування по послугах, так само дивляться на ці можливі, скажімо так, невідповідності. Вказати показники лічильників можна буде і на сайті, не лише на сайті, а й телефоном. У мерії кажуть, нова система збору даних з приладів обліку унеможливлює розбіжності між нарахуванням та розрахунками за спожиті послуги. Незабаром до єдиної бази підприємств планують включити і «Вінницяобленерго», аби містяни в онлайн-режимі могли сплатити і за електрику. До речі, в Україні відкривають зелену вулицю для тих, хто використовуватиме її максимально. Кабмін має намір запропонувати НКРЕ ввести спеціальний тариф на електроенергію для споживачів, які замінять газові котли. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Зазначив, якщо зараз тариф на електроенергію для населення становить 1 гривню 19 копійок, то при переході на електричний котел нічний тариф складе лише 30 копійок, денний – 80. Йтимуть на зустріч і котельням. Якщо ті переходитимуть з газу на інші види палива, матимуть преференції. Їм дозволять встановлювати більший відсоток рентабельності. Для абонентів плата стане меншою. Нині ж в Україні 76% котелень працюють на газові. У Міністерстві регіонального розвитку, будівництва і ЖКХ розуміють, що процес переходу на альтернативне паливо для котелень не одноденний, але цим шляхом іти треба. Літо – пора свіжих фруктів та овочів. Соковиті дині з кавунами люблять і дорослі, і діти. Однак саме вони можуть стати причинами проблем із здоров'ям. І справа не лише у якості продуктів. Як без остраху наситити організм вітамінами, з'ясовувала Тетяна Орлова. Буряк та редька шкідливіші за кавун. Допустима норма нітратів у цій городині вища, кажуть експерти. Однак отруїтись ними значно важче, адже за один раз людина з'їдає овочів менше, ніж смугастих ягід. Втім, рекордсменом по накопиченню нітратів в лабораторіях називають диню. В редьки норма нітратів 1200, а в кавуну 60. Так чим скоріше можна травитися? Лікарі купувати кавуни з динями радять не раніше серпня. Мовляв, сезон на баштані починається саме наприкінці літа. Але городяни діють на власний розсуд. Покупаю в перевірених продавців на перевіреному ринку. Вони кормлені всі селітри. В моє час їх кормили спиртом, шприцували перший по 2,50. Є сезон, то натуральне. А це напічкується їх хімією і травляться, і дітей травлять. Судя по тому, які вони вже такі хороші, великі, красочні, то я думаю, що вони вполне повинні бути пригодні к употребленню. Сьогодні на міських базарах кавуни та дині з південних областей. Пані Марія спеціалізується на їх продажу уже 10 років. Каже, висновки лабораторних досліджень та сертифікати покупці просять показати нечасто. Перші баштані у них не в часті. Жінка каже, дарма. Перший арбуз найкращий, тому що він є пленочний, сладкий і тонкошкурий. І не перестигший. А коли вже другий раз пересів, тоді вже він не такий. А зараз арбуз дуже хороший. Перевіряти фрукти і овочі в домашніх умовах медики застерігають. Кажуть, якщо у їхній якості не впевнені, краще принести на експертизу в лабораторію. Для покупців дослідження безкоштовні, але тільки як зможуть довести, що придбали їх на цьому ринку. У разі виявлення понаднормового вмісту шкідливих речовин, товар конфіскують та знищать. Якщо ті роки в нас були забраковки по кавунах і динях, то зараз в нас немає поки в межах норми продукти, і тому можна їх зараз купляти.
отруїтись можна і іншими фруктами та овочами. Однак нітрати тут ні до чого, кажуть лікарі. Причина – недотримання елементарних правил гігієни. У нас дуже обурює положення або ситуація така, коли батьки купують на ринку ту чи іншу ягоду і одразу хочуть нагодувати нею свого малюка. Це нас обурює, тому що вона, по-перше, брудна, по-друге, руки брудні. За півроку, констатують епідеміологи, у місті зафіксували більше 700 випадків кишкових захворювань. Причина 20 з них – саме недотримання елементарних правил гігієни. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Голосисті, хоробрі і веселі – це вінницькі діти, які прийшли позмагатися у першому вінницькому караоке-конкурсі. Його влаштували біля нашої вежі. За умовами організаторів «Співочі таланти» демонстрували дівчатка та хлопці, яким не менше 6, але не більше 14 років. За традицією столичного шоу переможці обирали за гучністю оплесків вболівальників та кількістю зібраних на його підтримку грошей. Хто ж отримав і славу, і гривні, знає Марина Микитенко. Випробувати долю співом вирішило близько 60 вінницьких дітлахів. 30 з них зареєструвалися заздалегідь, а ще стільки ж приєднались до конкурсу прямо на Європейській площі. Тут по обіді стартувало дитяче караоке. У нас сьогодні все буде по-справжньому. Буде перший тур, в якому будемо співати всім відому пісню «А тулипки». До другого туру пройшло 12 юних артистів. Навіть було 3 дуети. Діти обирали пісні і нуму підкорювати серця глядачів. У фіналі зустрілися двоє – Ганна та Андрій. Вони обрали для вирішального виступу пісні «Маленько мамонта» та «Червоної шапочки». Столичному шоу. Капелюхи, гроші, оплески і переможець. Скільки грошей зібрала сьогодні Анюта? Кажіть нам. 139 гривень 50 копійок. І ваші оплески. І Андрій сьогодні назбирав 176 гривень 15 копійок. От так от Андрюха назбирав. Міняємось капелюхами, щоб було все чесно. Глядачам до душі більше став виступ Андрія Грініна. Хлопчині 10 років. Співати любить, але на перемогу в караоке не сподівався. Я навіть не очікував, що буде перемога. Як ти вважаєш, чи потрібно такі свята для всіх організовувати? Потрібно. А чому саме? Тому що з них дуже багато радості. Співоче шоу у місті відбулося вперше. Але обіцяють організатори не востаннє. Планую, що співати «Просто небо» дітвора буде щомісяця. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». І вам подаруночок. Приходьте до нас наступного. На такій мажорній ноті завершуємо наш випуск. Дякую, що були з нами. Шукайте новини міста на сайті, адреса якого зараз на ваших екранах. І, звичайно, пам'ятайте, «Віта» – живий телеканал нашого міста щодня. По будням о 19-й говоримо лише про актуальне. Далі – традиційно погода. У п'ятницю в місті прогнозують хмарну з проясненнями погоду, короткочасні дощі як вдень, так і вночі. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, нічна температура 14-16 тепла, вдень повітря прогріється до 24-26 градусів.